думати і дбати не лише про довкілля, але і про власне тіло. Продовжуємо сьогодні третій день челенджу для батьків і дітей з Наталею Тяжолою. І сьогодні вона у нас в гостях. Разом із своєю донькою. Заходь, доброго раночку. Доброго раночку вам, так. Привіт, раді вас привіт, бачити. Привіт. Всі такі у формі, класні. Так, тому що ми будемо сьогодні проводити розминку, так, і не просто розминку, а таку розминку, яку можна проводити разом з дітками. Це супер. Так, тому що дуже важливо, щоб діти брали з нас приклад, так, нас наслідували. Я завжди кажу, що не потрібно дітей виховувати, потрібно жити просто правильно, а вони повторять і все дуже просто. Так? Починаємо! Так, перед кожним, ми покажемо малесеньке, коротеньке тренування, так? Але перед кожним тренуванням, перед кожною фізичною активністю, чи то біг, чи це плавання, чи це групове тренування, потрібно зробити мінімальну розминку. У нас буде така зовсім мінімальна. Потрібно розім'яти шию. І вперед, назад. Для того, щоб трішки прокинутися, прокрутити лопаточки назад, так? Не забуваємо про те, що потрібно дихати. Та, ви теж можете. Ми повторюємо, це надважливо кожного разу. Так, це не зашкодить трішки прокрутити вперед, підтягуємо лопатки, так, якомога ближче до вух. Ага. Потягнули праву ручку вверх, ліву. Угу. Виставили ручки вперед, прокрутили в ліктях. Угу. Прокрутили зап'ястям. Звичайно, це потрібно робити трішки довше, щоб добре розігрітися, але в нас так експрес-тренування, експрес-розминка. Потягнулися вперед, випрямилися, і вперед, і випрямилися, і вперед, і випрямилися, і ще два раз, угу. І ще раз, прокрутили трішки таз. Так буду також складати в компанію. Якби це Adidas, що зробили, чи якась інша спортивні сорочки, було дуже зручно. Угу. Не забуваємо про дихання, не потрібно його затримувати або дихати хаотично, потрібно завжди робити вдих і видих. Прокрутили трішечки, ну все, влада. Угу. Добре, поміняли, потрібно робити мінімум по 10 таких обертів, але, угу. Як я вже сказала, у нас дуже експрес. Носочок поставили в підлогу. І прокрутили стопу. Угу. Поміняли ножку. Поліна, ти ще спиш? Подай знак життя. І ми зараз покажемо маленькі, коротенькі тренування, як з підручними матеріалами можна з дітками і погратися. Ми навіть з Владом говорили, про тазик Олів'є. Тазик Олів'є, так можна. Так, ми використали, ми вже їх використовували раніше. Почнемо ми з присідань. Так, потрібно відійти на зручну відстань один від одного, виконувати присідання і перекидати будь-який предмет. Важно, щоб він був легенький і об'ємний, щоб було легко його ловити. Це може бути дитячий м'ячик, іграшка м'яка, в нашому випадку подушка. Потрібно присісти і перекинути один одному. І присісти, і перекинути. Це важливо ще для того, що проводиш час з дитиною, бо іноді так, за роботою, за різними справами. Звичайно. А якщо не проводити час з дітьми, вони ж мають зараз чим зайнятися, так? Ну, пальці розминати на телефонах. Тому це і корисно буде для здоров'я і для батьків, і для дітей, і також як приємне і правильне часопроведення. Так, потрібно виконувати таких 10-15 разів, ну, в принципі, дітям швидко набридає, тому потрібно змінити трішечки картинку, так? Давай ще 5 разів, щоб ти прокинулася. Ну, вона коли знала, що вона йде на прямий ефір, то, в принципі, сну як і не було. Так? І ще трішки пропустити колінами. Важливо. Я не хотіла так рано вставати. Мама. Важливо спинку тримати рівненько, так? Чітко присідати на п'яточку, ні в якому разі не переводити вагу на носочки, так? Колінка тримати в сторони, і це все дуже важливо. Наступна вправа можна зробити такі відтискання від підлоги, але щоб це було в парі з дитиною і було цікаво, у формі гри. Нам потрібно опуститися на підлогу.
Так добре буде? Так. Пущу це теж. Так, потрібно зробити опускання внизу вдих, вверху видих і торкнутися паралельною рукою. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Піднімайся, Поліна. Рідка молодець. Так, це вона теж ходить на спортивні заняття, тому вони там і на кулаках і живо. Потрібно робити таких 10-15 разів. Можна спростити вправу і робити цю вправу від підлоги. Ми показували вже в наших відео попередніх, так, що можна робити від підлоги, тобто повністю опускатися і повністю підніматися, тому що не так легко 10-15 разів зробити відтискань. Так? І можна ще локально зробити вправу на прес. Так? Ну, прес взагалі це такі м'язи, які беруть участь в кожній вправі. Так? І в присіданнях, і в відтисканнях, і в стоянні в планці. Так? Але пропрацювати його локально, в принципі, не зашкодить. Потрібно сісти один напроти одного. Антоніна дивиться на мене. Не зрозуміло, бо я іншу вправу планувала. Але побачила подушки, зробимо з подушками. Потрібно опуститися вниз і передати один одному той предмет, яким ми, наприклад, вже сьогодні присідали. І видих. Внизу ми робимо вдих, вверху ми робимо видих, плавно опускаємо спинку на коврик, ні в якому разі не гупаємося, все достатньо. І от в такому плані, ну, поки дорослі не стомляться, тому що дітям, напевно, вже трішечки легше це все робити, а якщо немає якоїсь такої спеціальної фізичної підготовки, то, звичайно, це трішечки і на дихання впливає. Так? Найкраще робити це зранку, так, напевно? Коли ще збираєтеся, ранок. Хтось на роботу, хтось на навчання, садочок? Ну так, звичайно, щоб прокинулася вся сім'я, класно зібратися на якусь таку спортивну зарядочку зранку, так? Але взагалі не рекомендують одразу після пробудження робити такі якісь серйозні фізичні навантаження, тому що організм ще не встиг повністю прокинутися, так? Ще всі процеси не запустилися, а коли ми починаємо інтенсивно тренуватися самого ранку, ще серце не готове, дихання не готове, так, організм ще наполовину спить, тому, але така легенька розвага. Так, те, що ми показали зараз, я думаю, що цього це нікому не зашкодить, так, така фізична активність, вона не є якась така надзвичайна, спеціальна, так, я кажу, щоб гарно провести час батькам і дітям, все буде в самий раз, в будь-яку пору доби. Дякуємо, Наталія, тобі, дякуємо тобі, Полінка. Так, бажаємо вам хорошо та вдалого дня, ранку, приходьте на все ще, ми будемо слідкувати за цим челенджем. Так. Дякуємо вам, ми також бажаємо вам гарного дня і всім глядачам вашого каналу. І все, всім па-па. Дякуємо, па-па. Друзі, кожен день по-своєму є особливим, а чим саме запам'яталося 15 січня в нашій історії, ми пропонуємо переглянути це, саме в нашій наступній рубриці, це день історії нашого краю.